Через кричущі провокації на кордоні Білорусі з Польщею Дональд Туск вийшов з екстреною заявою. Прем'єр-міністр Польщі оголосив про відновлення буферної зони на кордоні з Білоруссю після нещодавнього нападу мігрантів на прикордонника, який отримав ножове поранення. Про це Туск заявив на прес-конференції в селі Дубичі-Церковні, що поблизу з кордоною Білорусі, повідомляють тамтешні ЗМІ. За його словами, планується відновити буферну зону на смузі шириною близько 200 метрів від лінії державного кордону. Прем'єр-міністр також оголосив про передачу всіх наявних ресурсів для захисту кордону. Цитуємо: «Я хочу донести це до всіх. Тут немає місця для жодних переговорів. Ви можете використовувати будь-які доступні методи. Польський кордон повинен бути захищений», закликав Дональд Туск. Його заклик підтримав міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. «Усі засоби у вашому розпорядженні». Міністр назвав напад на польського солдата бандитським. Це ситуація, яка з кожним днем стає все складнішою. Це організована акція білоруських служб, сказав він. Заступник голови Міністерства оборони Цазір Томчик перед цим повідомив, що поранений прикордонник перебуває у важкому стані. Нагадаю, напередодні польський прикордонник отримав поранення від удару ножем, завданого його іноземцем, який намагався прорватися через шлагбаум на кордоні з Білоруссю. Це трапилося в районі прикордонної застави в селі Дубичі-Церковні. Група з близько 50 іноземців кидали в бік польських патрулів гілки та каміння. Під час спроби мігрантів з силою перетнути кордон один з них завдав ножового поранення польському військовому. Ну і, власне, ще раз продемонструємо вам фото і знімок цієї буферної зони і лінії так званої Мажино, Маннергейма, хоча самі поляки кажуть, що це не є така оборонна лінія, але Польща будуватиме такий щит, який вони називають, для того, аби відгородитися від Росії та Білорусі. Ну і от інцидент з прикордонником вчергово демонструє, що цивілізований світ повинен відмежуватися від цих неадекватних формувань на нашій планеті. Отак вона виглядає, ця лінія. Бачимо, багато ешелонована. Будуть і дерева, і там, до речі, на інші будуть конструкції. Також будуть зведені такі, на вигляд вони виглядають як зуби дракона. Вони, правда, трішки інакше мають форму, але теж проти того, аби сунула в разі чого техніка ворожа. Тобто серйозно потужні будуть будувати фортифікаційні споруди поляки. Це давно насправді треба було зробити на кордоні з Польщею, перепрошую, з Білоруссю та Росією. Те, що я вам і обіцяв, Швеція оголосила найбільший пакет військової допомоги для України на 1,3 мільярда доларів. Вона передасть літак радіолокаційної розвідки та управління С-890, який дасть Україні абсолютно новий потенціал радіолокаційної розвідки та бойового управління проти цілей у повітрі та на морі. А також зміцнить її здатність вражати цілі в довгостроковій перспективі. Літаки також поставляться з навчальним і технічним обладнанням.